Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Живий світ навколо нас може заспокоїти, розвивати смак та приносити задоволення, особливо, якщо йдеться про акваріум. Саме про таких живих істот, як риби, будемо говорити сьогодні в нашій студії. І допоможе нам розібратися, як же правильно доглядати за ними, як чистити акваріум, Олександр Петровський, екс-завідувач експозиційного розплідника «Акваріум» і еколог. Тож дуже рада бачити вас, Олександра, сьогодні у нашій студії. Ми будемо говорити про акваріуми і про такий дивовижний світ риб, коли ми можемо поставити у себе акваріум будь-якої величини, будь-якої форми, зараз їх дуже багато, і розводити риб. Спостерігати за такими гарними живими створіннями. Так, а зараз люди хочуть заводити ще й екзотичних риб. Тож, наскільки відомо вам, як часто заводять екзотику у себе вдома господарі, то розкажіть, будь ласка, нам про це. Дуже дякую. Добрий день. Зараз екзотику заводять менше, але смак на неї залишився, той попит, який був і раніше. Оскільки менше риб завозять за границі, більшість риб розводять в нас, у державі вже. І коли купують ці риби в магазині, бажано, щоб вони пройшли карантин вдома, в акваріумі окремо, від тих, коли вже є акваріум. Якщо ж купили акваріум спочатку, то ми спочатку готуємо акваріум під цю рибку. Закачуємо воду, готуємо обладнання. Бажано обладнання зробити так, щоб все було механічно. Тобто автокормушку купуємо. Бажано, якщо ми працюємо дуже довго і не завжди є час погодувати своїх рибок, то це зробить автокормушка, яку можна заправити на 2 тижні. І плюс ще в нас є 9 днів, максимум 10, доки рибка вже захоче їсти так конкретно, як то кажуть. Тобто вона... плюсуємо цей час, 9 плюс 14, це вже буде 25 днів, ми можемо до акваріуму не підходити, якщо все механізовано. Нічого зроблено. Собі, ну це, мабуть, такий великий акваріум повинен бути, це не маленький акваріум, так? На скільки літрів це переважно? Це від 120 літрів. Бажано менше акваріуми не створювати, оскільки вони стають дуже... потребують більшого часу до догляду. І, звичайно, вибираємо своїх риб. Якщо у нас маленькі риби, там гупі, пецилії, неони там, і інше. Особисто я люблю діскуси з неонами, із гарною коряшкою, із мохом. Є різні види Вони такі гарні, переливаються на світлі, яскравий синій, яскравий червоний. Просто, ну і там, якщо... Ви затронули вже тему освітлення. Це 90% на 95% в акваріумі. Якщо освітлення правильно, скомпоновані певні кольори – жовтий, синій, червоний, білий денного, то це дуже і ще дуже часто на морські акваріуми потребують, навіть псевдоморські, можна зробити місячне освітлення. Це навіть програма... місячне освітлення? Так, нічого собі, який світ акваріумів, різнобарвний, скільки всього можна зробити? Зараз дуже модно це стало робити, зараз ставлять безшумні фільтри, роблять їх і в спальні, і біля ванни, і біля кухні, і біля туалету навіть ставлять акваріум, де немає, обладнання працює безшумно. Лампи. А ультрафіолету достатньо? Так, якщо є функція у світильнику ультрафіолету, ну, можна виставляти подібне світло до денного. Це називається максимально приближена до денного світла. Але замість світильника, я хочу сказати, що використовують певну частоту світла із певною інтенсивністю. Там, допустимо, роблять 1% чи 2% від максимальної. І це використовується, це світло, як світильник. Там, для дітей це дуже корисно. Але ж риби, вони або водорості реагують, і на ультрафіолет обов'язково теж. І якщо риба буде знаходитись весь час в замкненому просторі і не буде потрапляти ніяке світло, окрім штучного, так само, як і квіти. Деякі квіти виживають, а для деяких квітів маловато буде, треба більше. Риби втрачають орієнтацію, якщо нема такого освітлення. Тобто бажано,
щоб акваріум стояв не біля вікна, але й не у темному місці. Тому, в принципі, якщо нема можливості у людини скористатися освітленням надсучасним, це надсучасне освітлення, яке керується програмами, це не кожен може поставити на свій акваріум. Uh-huh. То ми підбираємо освітлення простіше, купуємо механічні датчики, які дозволяють вмикати-вимикати світло автомат. Виставляємо там 2-3 години, скільки нам потрібно ввечері, 2-3 години зранку. І максимально, щоб не перевищувало освітлення, десь 14-17 годин. Це тоді акваріум не буде зеленіть. Uh-huh. Але це вже коли ви запустили акваріум, зробили, і він працює вже так, як треба. Тобто все фільтра, все... Ну, це взагалі таке дороге задоволення. Не всі можуть собі дозволити отримати максимум від того, що зараз є. Бо от ви сказали вже, все механізовано, по-перше. По-друге, це дуже великий об'єм води, ну, літрів. Треба використати багато. Ну, тобто, насправді, людина може і не закачає стільки води сама, а треба спеціалістів запрошувати для того, щоб можна було повністю обладнати, устаткувати і акваріум, і запустити риб, і щоб вони потім трималися, щоб не пропали в перші 3-4 дні. Акваріуміст для акваріума – це як репетитор для дитини, яка йде до школи. Спочатку, коли людина хоче поставити акваріум, обов'язково краще скористатися порадами того консультанта, спеціаліста, який знаходиться біля вас, продав акваріум чи допоміг щось купити туди. Попросить його там заплатити певні гроші, там домовитися. Я зараз навіть більше консультую, ніж працюю. По... Тобто люди телефонують, там пишуть, знаходять різні методи. Ну, має знаходитися там 5-10 хвилин, щоб розповісти і правильно дати пораду, що зробити. А що найчастіше питають? Які запитання виникають у людей? Коли міняти воду? Як багато годувати? А скільки треба води? До речі, от давайте от з першого питання і почнемо, бо це насправді воно дуже важливо, особливо коли, наприклад, у вас 50 літрів, так, то ви кожного дня, ну, кожен тиждень там чи через місяць ви не зможете його змінювати, а вже починає зеленіти вода. І вже видно, що ось потреба є. 50 літрів, якщо у нас акваріум, і там риб приблизно, ну, хай буде в нас там 30 невонів і пару сомиків, то такої кількості риби при хорошому фільтрові, якщо це стоїть там флювали фікс, бажаний фікс 5, то ми можемо довго не міняти воду. Рік навіть, так? Ні, рік не доливати обов'язково. Бажано замінювати близько 25% кожні 10 днів. Ага. Але коли ми виходимо на рівень, коли вже система стабілізувалася, то ми можемо собі дозволити не завжди, десь 10-15 днів, і вже треба замінити, хоча б 20%. Якщо ж ми маємо риби, які прискіпливі до води, це такі діскуси дуже, то потрібно замінювати і вугіль, тобто перезаряджати фільтр, щоб убрати фосфати, нітрати. І, відстоювати ж воду, кажуть, треба. Наша вода Заульського водосховища, в принципі, вже підготовлена до риб. Риби вже виросли в ній. Шкідливі можуть бути добавки, хлор і інші для знезараження води речовини. Тобто воду бажано відстоювати, якщо є можливість. Тобто ставлять туди бочку, там скільки потрібно літрів. 100-200 літрів відстоюють більше 5 днів. Тобто перші сутки вивітрюється хлор, вода підігрівається, другі, треті, п'яті, виходять цисти, інші паразити, які риби можуть їх знищити. Вже ця, у цій воді вже для личинок риб є корм, скажімо, якщо ми розводимо цю рибу. А, до речі, але не завжди така можливість є. З приводу розмноження риб, не часто риби можуть в таких умовах і давати розмноження, тому що риба взагалі, окрім гупі, мабуть, гупі розмножуються дуже швидко і часто, а всі решта риби, ну, я не зараз не буду говорити про таких простих риб, які часто розмножуються. А от є риби, які відкладають, наприклад, ікру, то мабуть, вони складніше розмножуються. Гупі, вони є яйця живонароджені. Живонароджені, так. У статевих шляхах оболоночка ікри розтворюється і вже, по суті, народжується малюк. Угу. Тому одна самка може народити до 11 потомств від одного самця, коли відбулося спарювання.
і при умовах, якщо вони є для розмноження. Це у нас аерація, температура, годівля. І для гупі, щоб вони розмножувались, бажано, щоб була рослинність. Оскільки, якщо не буде рослинності, мальок буде плавати і видно все, що у риби менше, поїдять. Вони їх просто поїдять. Угу. Так, вже зрозуміли, в чому справа. Якщо ж це ікра, цихліди або інші, вони виношують малька у ротовій порожнині своїй, потім самка відкрила рід, мальок виплив, погуляли і назад до мами заховались. Угу. Це дуже цікаво спостерігати. Цікаво дуже. І якщо потрібні риби, за якими є спостереження, і вони можуть відповісти на ваші постукування, чи те, що ви просто пройшли повз акваріум, то ці риби будуть реагувати на це. Угу. Цікаві дуже риби, до речі. А як і так ж можуть вони розмножуватись, так? Розмножуються в неволі. Ну, скажімо так, в акваріумі. Дуже цікава штука, що у цих риб гарем спостерігається. Ага. На 3-4 самки може бути один самець. Угу. Тобто 3-4 самки, 2-3 самця. 2-3 самця – це 7-8 самок може бути. Ось таке в них стадо. І в риб деякі риби, от всі думають, що якщо риба заховалася вниз, це все, от вона там її заховали це від когось. Насправді у цихлід, якщо рибка плаває зверху, вона боїться, їй немає місця, її ж гарем знищує або інші. Тобто цю рибку бажано відсадити. Ну, скільки нюансів. А ви бачите, от справді риби можуть не вживатися одна з одною, і одна порода з іншою може взагалі не знайти спільної мови. У цихлід такий є нюанс. Якщо замінювати воду, і температура води, яку ми доливаємо, буде нижчою на 6 градусів, десь приблизно, і більша половина змін, вони можуть навіть повбивати один одного. Оскільки відбувається зміна запаху води, зміна території, і це стрес. І після цього стресу кожен повинен повернути свою територію назад. Відбувся колапс. Слухайте, ну так може не змінювати, може взагалі користуватися якимись фільтрами, які можуть просто очищувати воду самі по собі і вбивати бактерії, і можна так довго тримати ту воду. Ну, може дуже трошечки додавати. Ну, ви хочете знати прям всі секрети. А як же? Тобто, якщо є можливість, але так, як ви говорите, користуються в основному на риборозплідниках, де можливо замінити швидко, де є цілий акваріум, подібний фільтру. Там є вугілля, інші мочалки, там інші речовини, пісок, допустимо. Угу. Це все швидко можна, фосфат, нітрат, мінус, витягуємо і ложимо новий. Води просто додаємо. Але зазвичай це дуже дорого коштує, тому... Угу. І корисніше замінити більше води. Угу. Якщо є можливість надати акваріуму максимально свіжої води, відстояної, це в ідеалі підміна 30% кожні 10 днів, це в ідеалі. Може, вони звикнуть, так? Деякі риби звикають вже до такої ситуації, що така вода буде змінюватися. Якщо ж акваріум молодий, до 4 років, навіть до року, то бажано, щоб були речовини із вже готового акваріума, старого. Ми беремо воду, така хитрість є, із акваріума, який вже працює, з якого вже налагоджена повністю вся екосистема. Беремо води, бажано, ну, мінімум 20%, краще, як до половини. Додаємо води свій, запускаємо фільтра і обов'язково заряджаємо фільтр. Фосфат, нітрат, мінуски, оскільки це дуже важливо. І в ці риби можна тоді довше не міняти воду. Так. Ну, я бачу, що ви з собою принесли дуже багато таких різних прилад. Я не знаю, що тут спробуємо розібратись. Ну, це, от, наприклад, сачок звичайний. Сачком. Так? Всі знають, що такий сачок може бути. Це якщо рибки більші, є сачки різної форми, різної величини, можуть бути навіть і менші, якщо нам потрібно маленьких риб. Бажано, щоб сачок був або із пластмаси, або з нержавіючої сталі, як цей. Угу. І з можливістю зміни сітки. Як це? Ага, тут винімається, все виймається, ми можемо замінити сітку. Це коли прийшлося стерилізувати сачок після певних захворювань,
сітка замінюється. Ясно. І все промивається, підігрівається. Скільки нюансів. Тобто, якщо ми бачимо, що риби захворіли, то, звичайно ж, не треба цей сачок потім ним користуватися і для здорових риб. Бо будуть проблеми, ваші риби можуть не витримати. Так, є сачок, це ми вже побачили. Ну, це не все, що треба, так, я розумію. От такий шланг, це, мабуть, для того, щоб відкачувати воду. Так. І для того, щоб новою водою користуватися. Ну, а для завжди, чого пляшка? Як лайфхак, робиться ось так. Закручуємо. Коли вже, це звичайно, саме найкраще користуватися літровими із Кока-Коли. Вони найміцніші. Коли... Просіфонюємо ґрунт обов'язково. Кожні 4 місяці, а бажано 3-4 рази на рік чистити ґрунт. Навіть з рослинами, з усім. Чистити – це що значить? Мул забирати звідси? Екскременти риб осідають в мул. Більшість не витягує у фільтр. Якщо ж в акваріумі немає фальшдна, тобто, це, що таке фальшдно? Це лежать у нас ґрунт, камні, там декор зверху. Так. Знизу йде така пластина, і в ній мілкі дірки. Так. І під цією пластиною є простір. Туди заходить вода, падає. І із цього простору забирає фільтр воду. Це в ідеалі. Тоді ми можемо не сіфонити, не користуватися такою штукою. Так, сюди ж потрапить і мілка галька також, якщо ми будемо чистити отак. Ми, щоб мілку гальку, бачимо, коли галька піднімається надалі, просто перекриваємо шланг. Галька осідає мілка назад і потім просифонюємо надалі. Ну, вже... Це ж довго, так? А скільки часу треба для того, щоб поміняти акваріум? Хоча спеціалісти кажуть, години дві достатньо. В принципі, якщо акваріум не треба повністю перезапускати, то вистачить і години. Просто, щоб почистити, поміняти воду, привести стінки в порядок. Ой, а не треба каміння стерилізувати, якось там кип'ятити, щось ще з ним робити? З цим обережно треба, оскільки каміння стерилізують або температурою, або хлором. Це такий секрет є. І коли ми стерилізуємо це каміння, зазвичай можемо не промити хлор повністю із матеріалів, він залишається і може поразити риб, які ніжні дуже, без луски. Це сомові дуже шкідливі. До речі, я забув сказати, що бажано мідну проволоку в акваріумі не Мідним дротом не користуватися. Не користуватися. Так, зрозуміло. Ну, скільки вже нюансів ми зараз почули, дуже багато. Я хотіла от зараз ще показати це такий пристрій для того, щоб чистити акваріум. Ну, я думаю, що багато хто бачив. Ну, я в свій акваріум чищу так, ну, не чищу. У мене є такий, але мені здається, що він так добре не вичищає. Він тільки може зняти якийсь верхній шар нальоту, ну, але не більше. Дивіться, чим річ. Насправді ж, коли користуємося цими скребками, треба подивитися на твердість скла. Якщо скло дозволяє чистити таким акваріум, ну, знімати нарести водорослей, то ми користуємося. І дивимося, щоб не подряпати стекло, оскільки більшість акваріумістів, які вже мають досвід, вони будуть бачити, що хто цей акваріум обслуговує. Якщо ж людина не має досвіду, то краще ж подивитися, як це робиться. Є три типи насадок. Тобто метал повинен бути м'якший, ніж стекло, якщо цей скребок з металічною насадкою. Є насадка пластмасова. І є насадка із такий войлок, як ми маємо посуд такою. Тобто ми на цей скребок можемо помістити і змінювати в тільки чисто, від... бажано не з посуди, щоб не з спавами, не з миючими засобами. Ну, просто нову беремо мочалку, вижимаємо її, після кожного разу вона висихає і можемо користуватися надалі. Якщо ж нарісти там такі, що ми тяжко їх відмить, переворачуємо цю мочалку шерстяною стороною і вичищаємо. Якщо ж нарісти слабіші, то ми можемо звичайною стороною, прижимаючи цю... Пройтися. Можна і все це зробити. А оце для чого нам це треба? Для чого, якщо ми не достаємо в акваріумі і місця? Це така потрібна, значить, довга палиця.
Так, це ну, за 17 років, як я займаюся акваріумістикою, я вже визначив для себе, що цей є найкращим, найудобнішим, скажімо, 17 засобом. Років досвіду, нічого собі. Ну, тоді, знаєте, я з своїм маленьким акваріумом, ну, в мене, правда, три їх. Мені дуже подобаються риби, і коли так ти слідкуєш за ними, дивишся, як вони там розмножуються, як вони живуть, то взагалі це супер заняття, ну, от коли в тебе є час. А коли його немає, то дуже шкода, що його немає, бо треба постійно доглядати за акваріумом. Це така справа серйозна, і треба мати час, щоб кожен цей акваріум мав гарний вигляд, презентабельний, так, щоб можна було слідкувати і дивитися, як ці риби живуть, розмножаються, і взагалі, як вони виглядають гарно. А ще краще, коли вони розмножуються. Так, ну, зазвичай люди, коли акваріум з'являється у них, то перший рік вони користуються допомогою всячка, а потім вже самі беруть сачок, самі беруть, самі доробили, самі так. Все, вже потім тільки телефонують, мене там заболіло, щось, чим лічить, чим, щоб виздоровити. Ну, ще ж, Олександре, я вам дуже дякую, що ми сьогодні встигли розповісти про акваріуми, ну, про те, особливо про догляд, дуже багато чого. Є декілька секретів, з якими ви нам, ви сьогодні поділилися з нами, і це дуже добре, що люди дізналися, як це правильно робити, бо хочеться, щоб риби були здоровими, це в першу чергу, щоб вони довго прожили в акваріумах, і вони можуть жити дуже довго, так? Там 20 років рибка може жити. Чим більша риба має більший розмір, тим довше може жити. Але фактори бувають такі, що холодно стало, жарко стало, нема води, забули погодувати, там, чи інші, там, кіт проскочив, розбив акваріум, не скажуть. Забули закрити кришку, випригнула, там різні нюанси такі бувають, що... Ну, треба слідкувати, це такий світ, справді, дуже цікавий, але він потребує догляду. Тому я вам дуже дякую, що ви сьогодні змогли нам допомогти, і сподіваємося ще побачити вас у нашій студії. Бажаємо вам успіху, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.